у музеї суднобудування та флоту відбулось відкриття персональної виставки Віктора Головачова, талановитого миколаївського живописця та скульптора. Виставка присвячена 40-річчю творчого шляху митця. Віктор Миколаєвич народився в Тамбовській області, але більшу частину свого життя мешкає в Миколаєві. Працюючи на Чорноморському суднобудівному заводі, він не переставав цікавитися живописом. Згодом, потрапивши до школи відомого миколаївського художника Романа Вайнштока, вже не уявляв свого життя без творчості. Його роботи різножанрові, але передають емоції та переживання звичайної людини зі своїм неповторним світосприйняттям. Звісно ж, у Віті свій стиль, своя манера, свое видение, и в его работах столько тепла, солнца и воздуха, что это, конечно же, несет положительные эмоции для зрителя. Ну, я думаю, что людям понравится. В експозиції художника не лише картини, а й декоративні дерев'яні скульптури. Тематика етнічно-українська та східна. Сама ідея скульптури – це у мене був товариш Зайцев Євгеній. Он занимался резьбой по дереву, малая пластика. Вот. Мне очень понравилось. На картинах зображені відомі миколаївські пейзажі, яхт-клуб, турецький фонтан, види Інгулу тощо. Хочу сказати, що відчуття очень теплые картини, очень умиротворяющие, одухотворенные, можно так сказать. Чудесно представлена Николаевская область, город Николаев, Баштанский район, много Костичи, смотрю, и очень много таких теплых, хороших картин. Друзям та шанувальникам митця святкового настрою додавав музично-вокальний супровід від учнів дитячої музичної школи номер 1. Окрім робіт Віктора Миколаєвича, в музеї представлений творчий світ художників групи В. Літера В в назві взята від імені їхнього вчителя Романа Вайнштока. За плечима групи вже понад 10 персональних виставок не тільки в Україні, а й за її межами. Триватиме виставка до 5 листопада. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.